Максим Євлампів – бджоляр у другому поколінні. Живе у селі Капустине. Займається медом 20 років. Тримає 100 родин бджіл. Комахи живуть у багатокорпусних вуликах. Чоловік розповідає, цьогоріч медопродуктивність на його пасіці знизилася у 10 разів. Пов'язує це з погодними умовами. На мою ситуацію погодні умови цього року вплинули дуже негативно. І не тільки на мою, а відсотків 90, мабуть, пасічників півдня України, це точно, ну, всі мої знайомі, вони майського меду не качали, різнотрав'я не качали. І от як я, от зараз або трошки раніше качають або соняха, або вже все разом, що за сезон бджоли принесли. Якщо так взяти в середньому, то в цього року в 10 разів гірше. Якщо для мене зазвичай відкачати 5-6 тонн меду за сезон, то якщо цього року буде півтонни, я буду дуже щасливий насправді. Максим розповідає, вид меду залежить від рослин, чий нектар збирають бджоли. Пасічник займається медом з різнотрав'я, акацієвим, соняшниковим. Цьогоріч весняні заморозки та посуха призвели до зменшення цвітіння медоносних рослин. Починаючи з весни, коли місяць йшли дощі, коли ріпак, акація цвіли, то суцільні дощі були. Бджоли, якщо один чи два дні політають, то потім вони те все і з'їдять. А потім я сподівався на різнотрав'я, бо по балках, по лугах дуже такі хороші трави росли. А потім все посохло. Тобто дощі, але з зими земля не була глибоко промокша, тобто глибоко води не було. Тому недорозвинена корнева система у рослин, і тому вони не виділяють нектар або навіть посохли. Така ж ситуація з соняхом. Йому з весни через відсутність снігів не хватило вологи, і тому він дуже погано давав, ну, нектар виділяв у наших умовах. Яким видався сезон для бджолярів, телефоном нашим кореспондентам розповів голова Союзу бджолярів Миколаївщини Андрій Галдін. В 3 рази зменшилася медопродуктивність, зменшилася. Це ми пов'язуємо з двома факторами. Перший – це природний, це у нас нетипова весна, нетипова зима, дуже засушлива. І, відповідно, волога накопичувалася у верхніх шарах ґрунту. Ще фактор у нас є з боку аграріїв – це посилення потрав бджіл. Аграрії використовують більш інтенсивні технології, які передбачають кожного тижня майже протраву різними ядохімікатами. Наша область посягає десь приблизно 4-5 місце по Україні по медопродуктивності. Десь приблизно це, ну, десь біля 15 тисяч тонн. В цьому році, я повторюю, ця цифра втричі знизилась. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.